В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Тож до подій та новин, якими живе місто та область. Другий регіональний фестиваль театрів «Лялюк» та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька» відкриється у Миколаєві вже сьогодні. Про це стало відомо у ході прес-конференції, яку організував Миколаївський академічний обласний театр «Лялюк». Протягом трьох днів колективи з п'яти областей України представлятимуть на миколаївській сцені свої спектаклі. Відкриває фестиваль Маріупольський театр «Ляльок». Колектив привіз сказку «Маленький принц». Директор театру Ірина Руденко розповідає, повість Антуана де Сент-Екзюпері трохи інтерпретували. Ми трошки скоротили, зберігаючи сенс, щоб дітям було зрозуміло. Без цих всіх хитромудростей, щоб дитині було зрозуміло. Може бути, що критики скажуть, що не можна було, але мені найголовніше, щоб діти розуміли, про що. Критики скажуть, що не можна було, але мені найголовніше, щоб діти розуміли, о чому. Маріупольський театр «Ляльок» у Миколаєві вперше. Це перший досвід. Ми несказанно раді. Це перший досвід. Ми невимовно раді. Я навіть не знаю, як так вийшло. Раптом я отримую лист, що нас запрошують на фестиваль. Ми відповіли, зателефонували. Ми взагалі мріяли в Миколаїв. Наш драматичний театр, наш старший брат, активно в Миколаїв приїжджає. У них є обмін з Миколаївським драматичним театром. І я мріяла. Бачите, мрії збуваються. Не повірили своїм очам. Не вредно мечтати, мечти збуваються. Ми навіть не повірили своїм глазам. У спектаклі беруть участь 19 акторів. 16-річна Ганна у театрі 2 роки. Мріє пов'язати з драматургією своє життя. У виставі грає роль троянди. Заграє з маленьким принцем, але робить це в своїй манері. Вона ображається, вона може вимагати чого там, принесіть мені ширму. Та при цьому вона дуже кохає маленького принца, але її гордощі, вони не дозволяють їй відкритися йому. Тобі треба через ляльку передати усі ці емоції. Ти тримаєш цей листок, тримаєш її голову і так. Це дуже... Одразу і важко, так при цьому це захоплююче, навіть слів немає, як сказати. Це треба тільки от проживати. Ілля грає на сцені театру та працює з лялькою 3 роки. Улюблена роль – лист з маленького принца. Каже, цей персонаж мислить дуже по-філософськи, цим і цікавий. Це, з одного боку, дуже філософська роль, а з іншого – це такий простий лис, який живе, він просто хоче бути кимось любимий. Тобто він хоче, щоб маленький принц його приручив, він хоче бути потрібним йому, хоч комусь. Вистава «Маленький принц» відбудеться завтра в Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» о 10:30. Вікових обмежень немає. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Чиновники Миколаївщини залишили кабінети і спробували себе в якості спортсменів. Другий етап 16-ї спартакіади держслужбовців відбувся в селі Чорноморка Очаківського району. У 5 видах спорту змагались 200 учасників. На парад вийшли 14 команд. Церемонія відкриття та вітання учасників. А далі спортсмени-держслужбовці розійшлися згідно з поданими заявками. Хтось вправлявся з ракеткою. Досить такий високий рівень підготовки спортсменів. Ну, побачимо. У нас дівчина грає в шахи, вона вже не перший раз вигравала обласну спартакіаду по шахів. Досить непогана футбольна команда Очаківщини. Ну і так, де потрошки. Я особисто виступаю в шашках. Побачимо. Прихильники активних видів спорту грали у футбол та волейбол. Переможцем у загальному заліку стала команда Миколаївської облдержадміністрації. Наші люди приїхали сюди, виплеснули свої емоції, свою негативну енергію залишили. І як в дитинстві
змагалися, брали участь у спартакіаді, показали свої досягнення. Це головне. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. 1 червня ж відзначається Міжнародний день захисту дітей, і до цього свята в Миколаєві відбудуться святкові заходи, де будуть працювати наші знімальні групи. Тож вмикайте телевізійні новини Миколаївщини о 13.30, о 17.00, о 19.00 та о 20.40 і дізнавайтесь більше. А я бажаю вам гарного дня!